Продавав контрафактні цигарки. За матеріалами Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області судитимуть буковинця, який організував незаконний продаж тютюнових виробів та електронних сигарет без акцизних марок. Під час обшуків у чоловіка було вилучено товару на майже 100 тисяч гривень. Наразі буковинцю повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Обвинувальний акт скерований до суду.